Президент України Володимир Зеленський у виступі на конференції з відновлення України в Швейцарії наголосив про необхідність спільної роботи над відбудовою України. Він запросив до України людей, які вже працюють в Україні, а також він зазначив, що хотів би запросити деяких людей, яких побачив через екран у залі на конференції, проте не бачив їх усі ці місяці війни. Зеленський запросив їх до України та нагадав, що війна триває. Проте він не уточнив, кого саме мав на увазі. Хотів би чесно запросити деяких людей, яких я побачив через екран. Я їх не бачив всі ці місяці війни. Я дуже хотів би їх також запросити в Україну, бо у нас відбудова в Україні. Відбудова нашої держави. Я просто хотів їм нагадати. Мені здається, це дуже важливо. Бо війна в Україні. Ну, там, де ці люди працюють. Мені здається, я так дуже тоненько нагадав їм. Я ще раз вам вдячен. Слава Україні!